під час тих подій, які відбувалися останнім часом в країні, у нас вже склалась практика фактично щоденних нарад військових керівників разом з керівництвом країни. І саме тому одне з рішень, яке прийнято сьогодні, воно стосується створення воєнного кабінету України при Раді національної безпеки і оборони, до складу якого, крім керівників країни, війшли керівники силових блоків наших органів влади. Я також хочу вас проінформувати, що в цьому рішенні розглянуті комплексні заходи щодо посилення безпеки нашої держави, що стосується завдань і Генеральному штабу Міністерства оборони щодо перегрупувань наших збройних сил, наших військових формувань, враховуючи фактично нову лінію зіткнення, яка сьогодні існує, і посилення активної оборони